Дивіться, це не все так просто. Коректно, але по морді. По секрету вам скажу. Я зустрілася із нашим президентом, якого питала, що саме треба казати. О Боже, ми чуємо це про нас. Він так міцно мене обійняв і сказав, я тобі обіцяю, ми повернемо. Я кажу, Боже, він мені пообіцяв особисто. Вітаю, мене звати Вікторія Покатілова, ви на каналі «Вікна новини», і сьогодні ми спілкуємося з українською співачкою, суддею Національного відбору Євробачення Джамалою. Вітаю. Джамало, ми зараз в павільйоні, де ви знімали матеріали до Національного відбору, який відбудеться вже 17 грудня, ось зовсім незабаром. Угу. Що це було, що ви покажете в ефірі, які матеріали готували сьогодні? Це такі щоденники перед Євробаченням. Що я буду, якими думками буду керуватися, коли буду обирати як член журі, що буду співати. Тому така невеличка розмова перед самим відбором Євробачення. Ми переможці, в цьому році Євробачення, хоча, на жаль, ми не можемо з зрозумілих причин приймати в себе конкурс, але все одно ми розділяємо, так би, це українське Євробачення, яке буде відбуватися в Ліверпулі, і ми розділяємо цю сцену з британцями. Це дуже круто. Мені здається, це історична подія, і я дуже багато очікую саме від Євробачення цього року. Для вас це непересічна подія свого часу. Тоді ви розповідали дуже щемливу особисто для вас історію про Крим, і тоді це було дуже на часі. Зараз що на часі промовляти від України на конкурсі Євробачення? Яка це має бути композиція? Я можу сказати вам так, що коли в 2016 році я перемогла в Стокгольмі з піснею «1944» про депортацію кримських татар, про свою особисту історію, про депортацію своєї прабабусі. Я можу сказати, що уявіть собі, коли зараз, спочатку повномасштабної війни, співаючи цю пісню на різних майданчиках, величезних, від Нью-Йорку до Тбілісі, я не знаю, Нідерланди, Мальта, більше ніж 30 країн, де я співала 1944, воно сприймається сьогодні як пісня про сьогоднішній день. Чому? Та тому, що просто слова, які є в цій пісні, «When strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty», коли чужинці приходять до тебе в дом, вбивають всіх і кажуть, ми не винні, о Боже, ми чуємо це про нас. Тут ми розуміємо, що так конкурс Євробачення, це не просто, коли там всі перемогли, помахали прапорами і все клас. Ні, це меседжі, це правда, яку ти можеш сказати і використати цей майданчик, цю аудиторію. Я можу сказати, що на сьогоднішній день ком'юніті Євробаченське, сам конкурс Євробачення, всі фани, всі около Євробаченські івенти дуже багато зробили для України. Від нацвідбору Євробачення в Берліні, який відбувся 3 березня і зібрав 67 мільйонів євро, компанія RD, яка збирала для України, до маленького, наприклад, просто євровиженської вечірки, яка зібрала там 90 тисяч євро на «Повертайся живим». Тобто це різні суми, але всі вони були важливі, і це все Євробачення. Тому пісня, яка, як ви сказали, перемогла, здається, тоді, в 16-му році, дуже багато робить сама по собі зараз. Я навіть її відокремлюю від себе. Це 1944 збирала, це від 1944 говорила за мене, співала і робила те, що я називаю зараз абсолютно культурним фронтом. Вона розказувала більше, ніж будь-який спіч.
будь там я в Вашингтоні на Atlantic Council, заспіваючи просто там фразу цю і або куплет. Я до чого це все веду? Що Євробачення – це не просто пісенний конкурс. Це величезна аудиторія, яка, я можу сказати, з абсолютною відповідальністю є дуже для нас важливою. Тобто цього року пісня і артист мають промовляти з меседжем: у нас війна, у нас така ситуація, ми боремося. Дивіться, це не все так просто. Це не все так просто. Ні. От те, що ви сказали, це називається кон'юнктура. І це люди це считують, і вони це відштовхують. Якщо людям зараз в промовах, в піснях не подобається слово «війна», нам треба бути більш вишуканими в нашій боротьбі. Тож, це через музику і мистецтво ми маємо сказати так, щоб, як я кажу, коректно, але по морді. Ну, тобто це має бути дуже від цього моторошно, але, може, ти і не скажеш на дуже прямо слово «війна». Важливий ще момент, що не тільки той момент, коли ти виступаєш, важливий, важливо, що ще ти говориш на інтерв'ю, тому що там прикуті всі важливі медіа, і для тебе це можливість сказати, розказати і так далі. Так у мене було в 16-му році. All Crimean Tatar songs, and it's about pain, it's about motherland. Тому що, коли ти говориш 44-й рік, нічого не зрозуміло. Коли ти співаєш кримськотатарською мовою, нічого не зрозуміло. Хто такі кримські татари? Де вони мешкають? Що таке Крим? Де вони знаходяться? І тоді ти вже таким архівом просто підкріпляєш всю інформацію. Тому що якщо ти представляєш на країні, на Євробаченні свою країну, і в твоїй країні війна, окей, ти представляєш країну з війною. Цьогорічного нацвідбору Тарас Тополя заявив, що після минулорічних таких скандальних історій з Марув, з Аліною Паш, він особисто перевірятиме всі біографії і творчий доробок учасників. Ви це вже зробили чи плануєте робити? Ну, давайте будемо говорити, що у кожного своя справа. Все ж таки, я довіряю. Так, бували випадки, але я звикла довіряти команді, з якій співпрацюю. Це важливий фактор. Те, що ми не знали якихось факторів, це нормально. Це абсолютно нормально. Тому що ми, напевно, і не мали їх знати. Ми маємо слухати пісню, дивитись на виконавця. А от дійсно справа каналу, організаторів, дізнатися все про виконавців, які представляють країну. І якщо ви згадаєте, то знову ж таки саме того року я її отримала за Крим, тому що більш всіх за нього говорила, і цей момент вже пройдено. Мені здається, зараз такого не має бути. А от стосовно того, що за останні роки відбору, за ваше суддівство, чи з'явилась у вас така вже чуйка творча? Ви от дивитесь на артиста, і ви розумієте, от він переможе, його пісня. Ми зараз маємо перелік, маємо пісні. Чи ви знаєте свого фаворита? О, це якась надздібність. Я не буду брати на себе таку відповідальність. Я можу сказати, що я слухаю дуже багато музики. І я знаю майже всіх, хто виходить на сцену. І я спілкуюсь з ними, чи в соцмережах, чи підтримую якісь релізи їх. Знаходжусь в достатньо хороших відносинах майже з усіма і минулими учасниками Євробачення, відборів і сьогоденніх. Ну, деяких не знаю, от цього року тільки що. Але важливий момент, що ця іскра, вона виникає, коли виконавець співає наживо. І тільки в той момент виходить людина на сцену, і раптом може статись
різною. Магія втрачається, пісня звучить не так, виконавець не в настрої або що ще. Хочу сказати всім глядачам, обов'язково голосуйте, тому що ви знаєте, що це 50 на 50. 50 – професійна думка, 50 – народна. І вона дуже важлива. Якщо ви думаєте, що ваша думка ні на що не впливає, ні, цього разу це буде в дії. Тому голосуйте обов'язково за того, кого хочете, щоб потім не сказати: «А, я хотів того, поїхав інший». Ви приїхали судити нацвідбір з США. Так? Да. Була історія з однією з найпрестижніших нагород Kennedy Center Honors. Угу. І як була отримана пропозиція туди їхати, оскільки ви були єдиною українкою серед іменитих зірок? Пропозиція прийшла з Kennedy Center Honors заспівати пісню U2 «Walk On», яка в них пишеться «For Ukraine», «Stand Up for Freedom», для U2. І це дуже відповідально, і, звичайно, для мене була велика честь закривати цю церемонію і промовою про Україну, враховуючи той факт, що був присутній і президент Джо Байден, і віце-президент, і Блінкін, і Ненсі Пелосі, і 3 тисячі людей, можна сказати, не просто людей Америки, конгресменів і так далі, і так далі. Тобто для мене було важливо сказати свій меседж на цій сцені і, звичайно, заспівати разом з Хозіром і з Бренді Карлайн. Це дуже така відома американська кантри-співачка. І уявіть моє здивування, коли на останньому приспіві виходить Шеріл Кроу і виходить Діана Рівс, і вони так, знаєте, фінал концерту, і ми всі разом співаємо «Walk On», і я розумію, що це щось. Коли вони сказали, що дійсно хотіли, щоб я заспівала на цій сцені і знову говорила про Україну, і цей виступ дав мені можливість, в мене ці 2 дні, як, не знаю, як 2 місяці, тому що в мене в день було по 5-4 зустрічі, і в мене була можливість поговорити і з Блінкеном про те, що нам потрібно, і з Джо Байденом. І ви знаєте, по секрету вам скажу, що коли я сказала йому, що я українка, я українка кримськотатарського походження, і я з Криму, я дуже хочу повернути свій дім. Він так міцно мене обійняв і сказав: «Я тобі обіцяю, ми повернемо». Я кажу: «Боже, він мені пообіцяв особисто». На жаль, відео не можна було робити. Це була дуже важлива подія. В 1 місяць я зустрілася із нашим президентом, якого питала, що саме треба казати перед зустрічю з Байденом і такими політичними величезними особами. Все ж таки поспілкуватися з нашим президентом, щоб почути від нього, от що сьогодні, тому що наша повістка кожного дня може змінюватися від зброї до генераторів і таке інше. Але я дуже щаслива, що цей місяць відбулося аж от стільки важливих зустрічей. Ну, ви розповідали в попередніх інтерв'ю, що спілкувалися з дружиною Ердогана, спілкувалися з прем'єром, тодішнім прем'єр-міністром Великої Британії. За будь-якої можливості щось намагаєтесь донести, промовити. Цього разу ви спілкувалася з Джо Байденом. Так. Але ви сама дуже багато робите для допомоги Україні. 50 концертів, як нам розповідали наші колеги. Скажіть, будь ласка, 20 грудня у Львові подія. Так. Після цього ви лишаєтесь в Україні? Чи ще будуть ініціативи за кордоном? Ой, дуже добре, що ви згадали про цей концерт. Я вже іначе і не планувала робити до кінця цього року вже благодійні концерти, але Львів – дуже важлива тема, і дуже хочу, щоб ви заповнили цю залу. 20 грудня буде спеціальний концерт, який я обіцяю зробити святковим, наскільки це можливо, заспіваю і колядки, тому що напередодні буде Миколая. І дуже хочеться подарувати
ще якогось свята і тепла людям, а і зробити добру справу ми збираємо на медичну допомогу. І це буде святковий концерт, наскільки це можливо в наших реаліях. Далі не знаю, далі ще таких великих планів немає, хочеться трохи побути зі своїми дітьми так само, тому що відчуваю в цьому велику недостачу. Багато хто зараз думає, як святкувати Новий рік і взагалі щось святкувати, оскільки в країні війна. Скажіть своїм прикладом, як ви плануєте це робити? І чи взагалі будете святкувати, як проведете цей час, які плани? Не знаю. Не можу сказати, що я планую святкувати. Ну, вдома ми не будемо ставити ялинки, тому що там, де вони знаходяться, не так багато місця. І взагалі, мені здається, що достатньо їм прикрас буде там в садочку, і де вони там будуть, там можна вийти десь подивитись. Тому я, звичайно, зроблю якесь свято, яке це можливо зробити в цих умовах. Але так, як ми робили в нас вдома, там була ялинка, приходив Миколай, напевно, не вийде цього року. Всі мають дуже багато сподівань на 2023 рік. Ви думали, якою піснею ви зустріли День перемоги, коли він настав? Ой, давайте буде перемога, а пісня знайдеться. Мені здається, головне, щоб ми дійсно всі вірили в це і боролися кожен на своєму фронті. А пісень в мене багато, а буде ще більше. Можу сказати, що я готую величезний альбом. Тому він буде дуже доречним саме на перемогу. Інтригує. Дуже дякую. Дякую.